ситуація з побиттям дівчини. Яка стадія розслідування? Випадок надзвичайно резонансний. І нам важливо на майбутнє зробити всіх необхідних заходів для того, щоб подібні речі в нашому місті не відбувалися. Ми дуже сподіваємося, що винні будуть знайдені, покарані, тому що в цій ситуації невинних нема. Просто ступінь вини кожного різна в даній ситуації. Але я почула сьогодні таку інформацію, що поліція знає про те, що місто поділене на сектори між учнями. І учні спілкуються по певним групам, вони спілкуються біля Голлівуда, біля мегацентра, там на Подусівці, в іншому регіоні, і поліція про це знає. Якщо вона про це знає, у мене запитання, чому на цих небезпечних ділянках не буває представників правоохоронних органів, щоб вони чергували? Ми хотіли також просити і патрульну поліцію, що заступники директорів, соціальні педагоги визначать оці місця скупчення дітей, де вони збираються у той час, коли школа не може фізично проконтролювати. Це канікули, це вихідні дні, щоб там патрульні, може один-два рази, чи хоча б поїхали, подивилися на це скупчення дітей. Якщо діти будуть розуміти і знати, що вони під контролем, може це себе, старі методи, але якщо вони знають, що поліція їх може зупинити, якщо в навчальний процес вони не на навчанні, то це вже буде якийсь, скажімо так, для них важить. Так, згодні зі мною. І для батьків мотивація. І для батьків також мотивація. Ніхто не знімає відповідальності із освітян, і ніхто не хоче закинути, звинуватити виключно батьків. Тут хочеться розставити акценти, що це є спільна має бути робота, тоді буде результат. Доки батьки не несуть жодної відповідальності за те, що відбувається, доти ми будемо постійно, на жаль, зіштовхуватись з такими проблемами. Мені здається, що сьогодні треба донести в першу чергу до батьків і в другу до дітей дуже просту інформацію, що сьогодні вік інформаційного суспільства. Сьогодні поведінка дітей, яка зафіксована, навіть їх вислови в соціальних мережах, вони будуть знаходитися в пам'яті, на серверах, які підтримуються соціальні мережі, 5 і більше, і до 10 років. Якщо ці діти будуть зафіксовані в органах поліції, це буде плямою в їхніх кар'єрах подальших, воно може зруйнувати просто їхнє життя. Всі учасники вже встановлені, тут технічна робота.